Фрагмент скульптури Іоанна Предтечі, що належав до комплексу Малієвецького монастиря, знайшли і перевезли до Малієвецького обласного історико-культурного музею. Анастасія Донець, тимчасова виконувачка обов'язків директора Малієвецького обласного історико-культурного музею, голова громадської організації «Малієвецька спадщина», сьогодні в нашій студії. Добрий вечір, пані Анастасія. Дуже рада вас бачити в нас. Чергове. І багато дуже хочеться у вас розпитати про цю подію, взагалі, як справи і у музеї, і взагалі на території цій. Але все по порядку. На відео ви розказуєте про цей фрагмент досить так детально, і яке було зображення Іоанна Хрестителя, його особливості. Наскільки складно було це з'ясовувати і звідки ця інформація, розкажіть. Вітаю, Алло, вітаю глядачів наших. Взагалі, я була впевнена, що це Ісус Христос. І була ця інформація в мене тільки з переказів місцевих жителів. Ми знаємо, що на території скельного комплексу монастирського скульптури приблизно так за попереднім датуванням 18 століття, там була точно скульптурна група, яка зображувала Ісуса Христа і Іоанна Предтечу. І зразу було зрозуміло, що і вони стояли посеред озера. Ну, такий елементарний огляд цих фрагментів, він показує, що з водою вони контакту не мали, оці фрагменти. Принаймні, так мені здається. Вибачте, так, а світлин не залишилося? Ні, жодних, тільки описи. Дуже багато описів. Вони є такими перехресними джерелами, тому що вони одні одних підтверджують. Це і опис сучасних мандрівників, тогочасних. Це і перехальні відомості теж подають опис цього монастиря, це візита цього скельного монастиря. Тобто вони всі від різних авторів, але вони всі говорять нам одне й те саме, що найцікавішою скульптурною групою була парна така скульптура, де Іоанн Предтеча з Ісусом Христом посередині озера стоять. І старі бабусі мені розповідали про те, що там була ще одна фігура при вході до церкви. Вона біля церкви стояла, такий великий Ісус Христос з піднятими руками. Ну, вони пам'ятали це все ще в дитячому віці. І так як все-таки це таке сприйняття гіперболізоване, можливо, було так? Так. І вони казали, що це святий стояв Ісус Христос. Ось там довге волосся, борода, традиційний одяг біблейський. І вони могли, так як вже церква не була діючою, їм не було кому це пояснити, то вони могли сприйняти Іоанна Предтечу за Ісуса Христа. Але так як я бачила, що це однозначно, це таке індивідуальне зображення, там немає парності. Ось тому я була певна, що це Ісус Христос. Але тільки я пофотографувала його і виставила в соціальні мережі, так як у мене в соціальних мережах дуже багато друзів, реставраторів, мистецтвознавців, художників, архітекторів, то там дуже швидко всі сказали, та ні, це Іоанн Предтеча, тому що є ягнятко в ногах. Це його основна така ознака. І те, що перев'язь, нам дуже гарно підказує перев'язь, оцей ремінь, який йде від плеча до пояса, він нам чітко підказує, що це традиційне канонічне зображення Іоанна Предтечі. А чи не сказали ваші колеги, ваші друзі у соцмережах, чия авторство цих? Ну, так зразу всі так помріяли, от би нам пінзеля. Але трошечки не... Ну, звичайно, що всі це десь так говорили на такому жартівливому рівні, але всі так, ну, а чого в житті й не буває. Хочу сказати, робота дуже на високому мистецькому рівні виконана. Кожен художник, кожен скульптор вам скаже, що дуже важко зображати кисті рук і ступні ніг, дуже багато суглобів. І там, як зображена оця ступня, як зображені оці сухожилля всі, наскільки там на відео так добре не видно. Це працював прекрасний майстер. Це оці залишки, кілька фрагментів, які знайшли, які, ймовірно, належать, якби це частина скульптури Іоанна Предтечі. А чи залишились там якісь елементи тої скульптурної композиції, такі в більш-менш гарному стані? На сьогоднішній день у нас в селі є тільки, і, скажімо, вони поки що на території музею тільки оці три фрагменти Іоанна Предтечі, а ще є дві скульптури – Яна і Онуфрія. Оце все, що ми маємо поки що. А до Іоанна Предтечі у нас це три фрагменти – це торс, це частина ніг
і ступні з ягнятком. Є ще скульптура святого Онуфрія, причому там добре читається рука одного і того самого автора. Тому що святий Ян, там вже зовсім інший автор. Там зразу це одразу видно, там інше виконання, інший стиль, інша техніка. Камінь той самий. А з чого зроблені ці той самий місцевий літовий вапняк, з якого викладений і весь будинок. А наскільки він довговічний? Наскільки він от витримав, скільки, до речі, років він витримав? 240 років приблизно, як мінімум. Скульптура могла витримати більше, тому що монастир з'являється раніше, ніж палацово-парковий комплекс. Монастир раніше, і навіть була така цікава історія про те, що жоден з поміщиків, жоден з власників села не міг довго затриматись в селі через постійні конфлікти з монахами. Ось, і тільки Яну Онуфрію Орловському вдається порозумітися зі своїми набожними сусідами і вжитися з ними. Це буквально поряд із цим палацовим комплексом. Для тих, хто бував у Маліївцях, скажіть, де стояла ця скульптурна композиція, а для тих, хто не був, розкажіть так, щоб її захотіли вони приїхати. Отже, в нас є такий яр, посередині річечка Ушка протікає, притока річки Ушиці, і на північному схилі, очевидно, був монастир, на південному палацово-парковий комплекс. Вони сусіди, по річечці проходить межа. І прямо на межі стоїть водоспад. Той водоспад, про який всі знають. Так, той знаменитий, наша візиточка. Хто чув про Маліївці. Наш водоспад. Цікаво те, що ці комплекси, вони зовсім поряд, вони взаємодіяли між собою. Знову ж таки, про ці скульптури дуже цікаво через те, що перший власник Ян Онуфрій, і в нас є дві скульптури Яна і Онуфрія. І вони дійшли до наших часів. Причому я ж кажу, що Онуфрій, він такої тонкої роботи, Ян трошки іншої, грубшої роботи. Але це говорить про те, що відбулася якась взаємодія. Перший власник Ян Онуфрій, дві скульптури Яна і Онуфрія. Очевидно, чи сам він замовляв ці скульптури для монастиря, чи гарно вжившись з сусідами, вони йому віддячили, можливо, за якісь донати. Я собі так можу це тільки уявляти і фантазувати, але якась взаємодія, очевидно, відбулася. Дуже це гарно все поєднується в один такий масштабний комплекс. Тут палацово-парковий, тут скельний монастирський, релігійний об'єкт. Тобто дуже гарні перспективи. А що там за особливість, десь я бачила, про те, що водоспад, зрозуміло, це вода, а навіть в цьому скульптурній цій композиції там також була присутня вода. Так, і от якраз ви запитуєте, де стояла скульптура. Ми знаємо приблизно плюс-мінус 10 метрів, де стояла церква. І за описами, що біля церкви озеро, і по описах воно так і співпадає, це озеро, з якого падає вода з водоспаду, що по центру озера стояла дві скульптури – Іоанна Предтечі і Христа. Але ця скульптура, яку ми знайшли, вона не може відноситись до цієї композиції через те, що на ній вже є Христос, це ягня. То він стояв швидше всього десь там при вході. І, йому варто повернутися на своє місце, там, де він стояв раніше, але все-таки він потребує догляду, то буде поки що в музеї. Дуже б хотілося, щоб дійсно відновили, але стільки років стояли ці скульптури, і що таке сталося з ними, що залишилися тільки уламки? Вони десь з тих часів, коли з'явився монастир, простояли до 60-х років, хоча церква була зачинена в 30-х, і вони простояли до 60-х років в досить гарному стані, а потім була така друга хвиля антирелігійної пропаганди, і їх побили, потрощили і вивезли на місцеве кладовище. Там вони дочекались 91-го року, святого Яна одразу місцеві віруючі перевезли, поставили на своє місце під вербу, в нього там така традиційна каплиця є, джерело. Святого Онуфрія ми вже в 2009 році забирали, поставили його не на попереднє місце, за описом він в печері стоїть. Але ми вже його в ту печеру не змогли занести і не сильно старалися, тому що там вогкість висока, мокро, і він би там руйнувався. Як була підведена вода до Ісуса Христа, я не можу цього уявити, але багато разів наголошують сучасники, що це дуже цікаво, як підведена вода. А дехто пише про те, що зараз фонтан не працює.
Тобто він точно працював, це не якісь такі метафори чи узагальнення. Тобто кажуть, а зараз не працює, відповідно він колись працював. Так, тобто однозначно там була вода, якимось чином підведена. Чи це він десь стояв під, в такому місці, де природньо падала вода, і лише вже символічно вона протікала через руки Івана Притечі, я не знаю. Тому що все-таки вказано, що це по центру озера стоїть. Оці уламки, вони зараз в музеї, ви їх там зберігаєте для них, ну, більш-менш сприятливі умови зберігання. А як щодо відновлення, реконструкції, реставрації, я не знаю, як це назвати правильно? Ну, взагалі, стосовно їхніх умов, то їм зараз дуже добре, тому що на них не попадає зайва вогкість, і все геніально просто. Вони стоять в вуличному режимі, температурному і вогкісному, але на них не падає дощ, і цей мох, він, який він обріс, його бажано механічно ніяк не забрати, він поступово буде сам відмирати. Ось, ми консультувалися з дуже хорошими фахівцями, і, значить, серед різних таких пропозицій була навіть така, що можливо зафіксувати металевий хрест, і ці фрагменти просто вертикально виставити відповідно один до одного, тому що вони не співпадають, там бракує сегментів, щоб так, ми бачили, так. Як ну, це так, все. Як демонструють античні так, скульптури. Так, так, це найкраща підказка нам, як уламки скульптур. Вважаю абсолютно недоцільним десь доповнювати елементи, яких бракує. Можна просто вже десь фантазувати, скульптори можуть проводити якісь симпозіуми і виготовлювати щось цілісне, подібне. Вже брати за взірець, це так, їх так. Ви спілкувалися з Олександром Вищеченко, це він вам рекомендації такі так, давав? Олександр, він наголошує на тому, що він не фахівець по скульптурі, тому що він насправді фахівець більше по реставрації стін, але зважаючи там на мої знання, то він прекрасно нам щось може підказати. То найкращі такі рекомендації – це і Ольга Курдиш теж, вони нам рекомендують, і Микола Бендюк, це Остріг, вони нам рекомендують просто не чіпати. Оце саме найкраще – дати поступово камені увійти в інший вологісний температурний режим. Для нього найгірше – це стрес. Занести в сухе, занести в тепле. Тобто поступово він повинен набрати тої температури, в якій він буде постійно зберігатися. Це мають бути такі абсолютно нормальні сприйнятні умови, і тоді йому буде цьому каменю комфортно. Раз ми вже згадали за Олександра Вищеченка, то давайте згадаємо про те, що він знайшов, так, і наскільки він наполегливий би був у цьому. Олександр – наш дуже добрий друг, він з таких з перших толок. Олександр Вищеченко – реставратор, він один з найкращих викладачів факультету реставрації Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Ну, але справа в тому, що десь там хотілося, скажімо, йому і теж такого європейського досвіду, і життєві обставини якісь, можливо. Ну, він зараз працює в Польщі, і той досвід і ті технології, які він там запозичує, вони просто безцінні. І кожного разу, коли він приїжджає у відпустку, він приїжджає до нас поволонтерити в Маліївці. Тому що волонтери – це не тільки ті, хто там з граблями і з інструментами працює в парку, це ще й волонтери, і художники, і реставратори. І Олександр зробив нам дуже багато зондувань, показав нам, які справжні кольори палацу, які його справжні стіни. Ну і саме цікаве, що нас цікавила фреска в їдальні. Їдальня знаходиться зразу, коли заходиш в хол, з правого боку, там була дуже гарна велика кімната, і в нас збереглося фото. Дуже багато описів цієї кімнати і фото. І там є дві фрески. А де фрески. Ви взяли те фото? Бо їх же ніби не було до цього. Фото з нами, фото поділився зі мною Каспер Красіцький, це правнук останнього власника, прямий нащадок. В них дуже багато цих фото, вони вивчають. До речі, дуже цікаво. Ми буквально в цю неділю ми з друзями, з волонтерами подорожували, їздили в Антоніни, в Самчики, і там просто в музеї в Антонінах впізнали нашого. Я бачила фото, де показують. Так, так. Що це саме що Орловський? Так, так. То справді Орловський? Так, звичайно, він. Там немає жодного сумніву. Просто нам це фото було невідоме, а я якось так не придивлялася там у музеї. А одна з наших постійних волонтерів, Наталія Романюк, вона зробила, до речі, дуже багато відкриттів. То вона так, о, наш Ксаверій. Ось, а що стосується Олександра Вищеченка, то він таки, там дуже велика стіна, на якій, ну, безумовно, що та фреска була саме там, на тій стіні. І ми робили, він робив декілька зондувань, і по переказах теж, він каже, тут штукатурку збивали до каменя. Тут, там була якісь малюнки були, та ми їх там замалювали, та зверху там якісь інші намалювали. І дійсно, от видно такі шари, коли знімаються, то видно, що там на новій штукатурці, такою масляними красками, так
Як змогли, так намалювали. Але що дуже класно, що ще там на сантиметр глибше за цими штукатурками є ця оригінальна фреска. І Олександр, і Ольга, вони стверджують те, що це пруська техніка, те, що це мінеральні фарби. І незважаючи на те, які вони пережили впливи, ну, малюнок простежується дуже гарно. Неаполітанська затока чи вони? Так, пейзажі такі. Орловське, в минулу нашу зустріч ви говорили, що спілкувалися з ними, і вони ладні були навіть якусь фінансово допомогти, але не могли поки це зробити. Як зараз з цим? Розумієте, тоді, коли вони були готові, вони коли приїхали сюди і побачили, що дуже багато всього залишилося, і вони були в такому піднесенні, вони були готові допомагати там на будь-що. Просто питали, чим вам допомогти. Ну, я скажу чесно, ми на тому рівні були не готові до діалогу. Ми не розуміли, ніщо таке реставрація, не було жодної установи, не було жодної організації, яка була б готова взяти на себе відповідальність за такі взаємини, за, скажімо, за якесь прийняття коштів, їх тут реалізацію чи освоєння. Ось тому ця, скажімо, це спілкування, воно десь так поступово зійшло на вітальні листівки, та й все. Тепер ми вже зв'язалися, поновили спілкування, і дуже приємно, що родина приємно вражена, що вони хочуть приїхати, подивитися, і тоді вже можна говорити щось. Але вони одразу почали, чим вам допомогти? Ну, насправді, моє ставлення до цього, яке я одразу прошу, чим допомогти? Матеріалами. Архівами, матеріалами, фотографіями, можливо, копіями картин. Мені б дуже не хотілося звертатися до цієї родини по кошти, особисто мені, як навіть як директору, чи навіть як громадянці України, тому що мені здається, що ми з цими речами повинні справлятися самі. Так вже сталося, колись так сталося. Будинок був націоналізований, не ми одні з ким, в якій країні це відбулося. Але просити сьогодні коштів на те, що нами ж і було поруйновано, не збережено, якось виглядає трошки дивно. Мені хочеться, щоб, скажімо, не наша вина, і не ми можемо, не ми маємо нести відповідальність за те, що сталося колись, рівно 100 років назад. Але ми можемо вийти на гідний рівень спілкування, повернувши цим речам гідний вигляд самі. Не так давно отримав статус, свій вже статус Малієвецький музей, але щось, якісь, ви тоді сказали, це перший крок був зроблений. От те, що зараз відбувається, це вже другий крок, це вже рух вперед. Це вже впевнена хода. Впевнена хода. Що з фінансуванням, що з кадрами, що взагалі, отак нам розкажіть, як рухаєтесь? Ну, слава Богу, все добре. Це, що можу сказати, тому що є абсолютно повне розуміння з боку обласної влади. Ми маємо підтримку на всіх рівнях. Я, ну, не знаю, мене десь така ж в носі щипає, коли про це все згадую, тому що якби нас не почули, або якби ми не нормально донесли інформацію, то все могло б піти дуже погано. А все-таки Маліївці – це дуже гарна історія про взаємодію, про розуміння. Це і відділу культури, і адміністрації, ради, усіх радників і представників там всіх верств влади, тому що нас підтримували всі. Нас витягували всі, як могли. Тому в нас вже гарний, дуже штатний розпис затверджений з нового року. У нас до кінця року гарне, нормальне фінансування. У нас є кошти на опалення. Тобто все те, що ми, з чим ми стикнулися, з якою бідою, проблемою того року, цього року вже просто нема за що переживати. Знову ж таки, згадаю нашу зустріч у грудні минулого року, коли волонтери прибирали парк. І крім того, що вони наводили лад, у парку, так вони ще і заготовляли дрова для того, щоб опалювати приміщення. Так, цього року в нас немає в цьому жодної потреби, тому що ми там пройшли тендер на газ, і у нас, скажімо, ну поки що там у нас є певні там проблеми, потрібно підключити газову котельню, яка рік не працювала, тобто там треба замінити деякі елементи. Там от, я ще там проходжу там навчання, тому що там потрібно пройти цілий ряд бюрократичних таких умов. Я проходжу там навчання з забезпечення безпеки праці. Ось. Але все готове для того, щоб опалювати приміщення газом. І поки що ми там так підтримуємо хорошу сталу температуру з твердопаливним котлом, але переживати нема за що. В будинку тепло вже, і буде тепло й далі. З палацом зрозуміло, буде опалення, і якщо будуть якісь матеріали, які стануть підґрунтям для якихось реставраційних робіт, то і ці роботи зможуть бути проведені з часом. Так, звичайно. А тепер про територію. Вона мальовнича, вона гарна, вона цікава, але там теж досить багато роботи.
такої важкої. З чого будете починати саме в парку? Будь-які роботи починаються з вивчення. Для того, щоб проводити будь-які роботи, спочатку треба розуміти, що ми робимо і для чого. Звичайно, якщо це просто косити, чи збирати хмиз, чи вирубувати парусь, яка ось так проростає за літо, то тут все дуже просто і зрозуміло. Що стосується уже розчистки парку, тут потрібен проект. Ми не можемо там самовільно забирати зайві дерева. Візуально і так зрозуміло, що там зайве, але все рівно це все повинно відбуватися в рамках закону. Що потрібно в парку? Забрати зайві дерева і по опису, по старих фото або по рекомендаціях спеціалістів висадити ті дерева, яких бракує. У цього парку є своя філософія. Це парк, англійський парк, це парк для такої здорової самотності. Це парк не для бенкетів, тому що французький парк – це для такого життя, як свято. Це коли все бенкети, коли відпочинки, це коли такі безкінечні банкети. А англійський парк – це для усамітнення, для вивчення філософії, поезії. Це парк «Я і природа». Тому він має бути такий дуже природній парк. Це мають бути такі доглянуті луги і велетенські столітні дерева. Тоді як французький парк – це все-таки декоративне, все-таки взяти в рамки. Тобто, але ця природність доглянута, вона теж дуже дорого обходиться. Так, це зовсім не те, що зробити доріжки, заасфальтувати і ходити так, по них. Так. А чи передбачає оцей англійський парк, паркан, який належить мати парк? Зовнішній, так. Так. По периметру там і був паркан, і практично він зберігся майже весь. Ну, його межі чітко читаються, і лише є окремі місця, де він втрачений. Угу. Так він в чудовому стані. Угу. Там ви говорили про те, що дехто недисципліновано себе поводить на території парку. Ну, це люди, тут це людське, це люди, це людське, тут нічого з цим не зробиш. Потрібно тільки думати, як убезпечитися від такої поведінки. Має бути охорона з часом. Звичайно, ми там дбаємо про те, щоб стояло досить смітників і постійно збираємо сміття. Щоб саме головне, щоб було комфортно всім, хто там відпочиває. Думаю, що не побоюся заявити про те, що на весну ми вже облаштуємо зону для пікніків, щоб не було стихійних отаких шашличних куточків. Ну, там куточків. Є стихійні біля водойм. Так. Щось є, але цього не буде. Не побоюсь заявити про те, що на весну ми плануємо це все вже усунути стихійність і облаштувати спеціальне місце. Водойми. Це буде проєкт, так? Водойми – це дуже дорого, це проєкт, і тут потрібні спеціалісти. Водойми зазнали такого нерозумного втручання. В радянські часи там були розкопані береги, спускалася абсолютно неграмотно вода з них, просто розкопувалися канали для того, щоб швидко, легко позбирати рибу. Угу. Тому водойми потребують лікування технічного, але разом з тим потрібно дуже акуратно це зробити. Там дуже багатий тваринний світ. Там живуть черепахи, там дуже багато риб, там живе багато диких качок, сімейств їхніх, зимородки, там вужів багато, це ж абсолютно така не страшна істота. Тому нам потрібно, щоб цей мікросвіт не порушити його. Якщо ми просто спустимо воду, вичистимо ставки, так ми будемо мати чисту водойму. Але нам потрібно правильно, грамотно взаємодіяти з цим світом. Той острівок, який там є? От, острівок викликає багато запитань, він сильно посипався. Він посипався ще був ті часи, коли моя бабуся там була головним лікарем. І от так мені шкода, що я не все встигла розпитати. Вона його зремонтувала. Ну, як вона? Тобто, за її розпорядженням він був зремонтований. Тобто, ми точно знаємо, що був кам'яний острівець, він посипався, і коли Соколова була директором, вона його зремонтувала. Як це робилося? Спускали воду, не спускали? Я вже не знаю про це. Ну, сьогодні досить фахівців, і це не надто складна гідротехнічна споруда, щоб її відновити. Так, ну, досить мальовниче так воно виглядає. Тепер давайте поговоримо, ми вже так торкнулися трошки цього питання. Комплексний підхід до організації такого цілої системи туристичної такої і відновлення чи там облагородження місця, де був монастир, і парк, і палац. Як то все ви бачите в майбутньому, цей комплекс? Ну, от дуже гарне питання, дякую, але воно одночасно вже в собі містить якісь елементи відповіді, тому що правильно, перше, це мусить бути цілісним комплексом.
якщо ми розглядаємо його чи як туристичний об'єкт, чи як охоронний об'єкт, це має бути спільним цілісним комплексом. Маліївці взагалі дуже цікаві. Там 4 прекрасних аркових мости кам'яних. Мало хто про них знає, але вони є. Це ще прекрасна липова алея на околиці села. Це дуже багато старовинних будинків, які поки башта що... Башта там є. Башта відноситься в комплекс. Так, але ще дуже багато будинок управляючих, чого, контора управляючого. А оцей будинок з колонами, що це? В центрі села? Так. Це контора управляючого, це просто офіс, який обслуговував земельні угіддя графа Орловського. Угу. Ну, він виглядає так... Сумно він виглядає. Ну, зараз сумно, але то класицизм, так, здається, класицизм, так? Так, тобто навіть звичайний офіс, вони облаштували ось так от гарно. Там у нас є прекрасні напрацювання по цьому будинку, поки що не будемо відкривати всіх секретів, угу. Але з будинком все буде добре. У нього вже є. Будинок, напевно, належить громаді. Що громада? Як ні, вони? Він не належить громаді. Ні? Колись, дуже давно, коли його продавали, я купила половину цього будинку, але в мене тоді, боже, це мій покійний дідусь віддав мені пенсію свою за півроку, щоб я його могла купити. Тому що я сама ще була таким голим босим аспірантом. І я б просто, коли він продавався, так його хотіла купити, ось, але жодних коштів там ні на ремонт, навіть дооформити його до кінця я не могла. Але зараз, коли вже там постійно на місці, то я думаю, ці процеси підуть швидше. Ось, але це вже те, що там він абсолютно, скажімо так, то половина – це моя приватна власність, а половина – це вона належить, здається, навіть Дунаєвецькій міській громаді. Uh-huh. Ось. Але ми вже теж ведемо переговори про те, що там теж потрібно облаштувати якийсь культурний об'єкт. І з часом ми це все зможемо зробити. Ми так за рік зробили дуже багато. Про цілісний підхід. Я повернусь до першого, так, до того питання, яке ви задали. Дуже гарну, слушну думку висловила Людмила Казімірова про те, що потрібно робити регіональний ландшафтний парк, який об'єднає в собі і 17 гектарів палацово-паркового комплексу, і територію колишнього скельного монастиря з усіма тими прилеглими землями до кляштору. І це буде найкраще рішення. Вона має отримати охоронний статус, там повинна бути пішохідна зона з усіма облаштованими необхідними інфраструктурними моментами. І тоді ми будемо вважати, що ми цю територію убезпечили. Які об'єкти вже мають охоронний статус, які ще поки не мають? А ну, це будинок і парк. Будинок – це пам'ятка національного значення, парк – це пам'ятка державного значення. І взагалі, скажімо, ну, навіть відноситься у нас, ще має охоронний статус, один з мостів. Угу. Міст з стелою, він теж відноситься до комплексу. А ще 3 мости, вони теж потребують внесення в цей перелік. Про проєкт, про який ви говорили, ви навіть приблизно не уявляєте, скільки це може коштувати? Ні, я не беруся робити попередніх якихось заявок, тому що це потрібно дуже детально, скрупульозно все вивчати. Спочатку, ми ще не готові назвати спочатку суми. Вивчення, так, підготовка, а потім вже... не можу не сказати за інфраструктуру. Ну, вже ремонтують дорогу, і у деяких... моїх знайомих, це навіть вони розчулені були до сліз, як побачили ту дорогу, бо до цього вона була, звичайно, не дуже. Що ще треба зробити для того, щоб туристам було зручно і комфортно в Маліївці? Потрібен заклад харчування і потрібен готель. Це те, про що туристи запитують вже. Дуже гарний спадок залишився музею від санаторію Світанок. Mm-hmm. Це корпуси і майно всередині, яке можна використовувати хоча б для хостелу. Тобто там, де справа від... Так, справа, корпус номер 2 білий. Тобто десь навіть музей своїми силами може надавати певні послуги. Звичайно, там потрібно це все юридично правильно оформити. Тобто музей не має кведів напряму надавати такі послуги, але ж можна завжди знайти підприємця, підрядника, який буде цим займатися. Ну, взагалі, мені здається, що дуже потрібно піднімати питання на законодавчому рівні, щоб музеї отримували такі кведи і могли самі заробляти. Тобто музеям завжди кошти не будуть зайвими. В селі є садиба, є зелена садиба, одна садиба, ще одна вже, скажімо так, на виході, на фініші. То місцеві дуже активно включилися в цей процес. Вони відчули, що ви вже впевнено крокуєте, то їм треба не відставати. Про те, як ставляться ті, кому це було цікаво, вони приїздили mm-hmm. І до цього. Чи відчули ви зараз якусь зміну ступеню зацікавленості в
вашим комплексом? Ну, Маліївці просто вибухнули в соціальних мережах, ну, всіх медіа. І я не знаю, хто в Хмельницькій області ще не чув про Маліївці, ну, з тих, хто, скажімо, в темі, так, хто любить подорожувати. Тут вже навіть ті, хто не любить подорожувати. Ну, як я говорила, що в мене таке завдання, щоб там про Маліївці були, почули з кожної праски. Угу. От, так, жартома. Але це дуже важливо. Нам потрібні туристи, нам потрібні... І знаєте, тут історія не тільки про те, що нам потрібно, щоб приїхав турист. Туристи в Маліївцях були завжди, нам потрібно було лише зробити так, щоб їм було комфортно, а маліївці мали з того зиск. А що стосується історії про маліївців, мені хочеться, щоб чим більше людей дізналося цю історію, тому що це дуже гарна, хороша історія. Це історія перемоги, і її повинні повторювати інші люди, її повинні наслідувати. Тому що це все погано, все пропало, воно вже повинно трохи залишатися в минулому. Ну так, ну для того історія, спочатку її треба знати, щоб потім розповідати цікаво про неї. Ну, я ще могла би договорити, але, на жаль, наш час в етері завершується, і я сподіваюся, що ваш запал не закінчиться ще довго. Бо, знаєте, хотіла навіть запитати, чи не розпорушуєте ви свої сили? Можливо, треба було щось одне взяти його так, зробити... як кажуть, дуже добре, а потім за все інше. Дякувати Богу, сили, енергії мені вистачає, начебто справляюся. Дуже сильно родичі, рідні мене підтримують, тому що я зараз повністю віддаюся справі. Так, я зранку прокинулася, тільки поснідала і ввечері пізно прийшла додому. Тобто мені дуже приємно, що вони розуміють, підтримують, а я вся в цій справі. І якщо братися за щось одне, то ну, це хороша ідея, але тут потрібно цей комплекс, його потрібно так, щоб всі чотири колеса їхали одночасно. Тоді ми вчасно приїдемо. Ну, про те, що наскільки ви людина віддана своїй справі, і наскільки ви зацікавлені в тому, щоб знали про Маліївці, навіть свідчить те, що ви подолали стільки кілометрів, щоб приїхати до нас на прямі етери і розповісти про те, що відбувається в Маліївці. Доводиться в Київ їздити на етери, тому що ну, воно інакше не має сенсу, тому що десь випустиш одну ланку, воно вже не буде так працювати. Ну, я сподіваюся, що я не все життя буду в такому режимі. Тобто, ти розумієш, це як маленька дитина. Зараз треба так побавити цілодобово, потім воно запрацює, і вже, скажімо, всі механізми будуть повноцінними, самосправними. А зараз так, треба бавити цілодобово. Дякую вам дуже за те, що ви завітали в нашу студію, за те, що розповіли нам, і бажаю вам усіляких успіхів на вашому шляху. Спасибі, що запрошуєте. Нагадаю, у нашій студії була Анастасія Донець, тимчасово виконуюча обов'язки директора Маліївського обласного історико-культурного музею, голова громадської організації «Маліївська спадщина». Ми говорили про те, що нового знайшли у Маліївцях і які перспективи має це чудове місце на Хмельниччині.